Давайте почнемо обговорення от з візиту Ллойда Остіна у Київ. Це, знаєте, ну от може воно бажане за дійсне, може так завжди хочеться, щоб от коли такі високопосадовні владоможці приїздять до України, то щоб щось епохальне вони, ну як епохальне, давайте так, щось ну вагоме і те, на що є запит у суспільства, вони транслювали і казали, я зараз маю на увазі, ну знаєте, була така надія жевріла, та що може щось буде в частині надання дозволу на биття далекобійним озброєнням, але бачите, ні, от пакет військової допомоги, це тільки для цього приїжджав Остін, чи тут ви як політик, от скажіть, будь ласка, чи все ж таки неформальна складова комунікації тут важливіша, ні? Я переконаний, що заради оголошення про, ну давайте чесно називати, в загальному обсязі сума 400 мільйонів це не впливає практично ні на що, а не заради цього приїздив Остін. Додаткова інформація, яку озвучив Зеленський про 800 мільйонів на виробництво українських дронів, це позитивно, звісно, річ. Мене це надихає, хоча, знаючи і розуміючи рівень нашої корупції, я б скоріше радив американцям у нас в Україні відкривати свою компанію з нашими фахівцями, з нашими ідеями, але під безпосереднім фінансовим контролем саме тих донорів, які надають кошти. А чому саме зараз приїхав Остін? Я можу лише тільки... Так, ну там ми ж розмірковуємо. Здогадуватись. Можливо, все-таки це була своєрідна реакція, або Остін привіз реакцію на шантаж Зеленського щодо ядерного статусу України. Що ви маєте на увазі? Ну, скільки там, тиждень тому Зеленський в Хорватії оголосив, що або НАТО, або ядерна бімба. Це вони, він, здається, переповідав діалог з Дональдом Трампом, та ні? Ну, там вже долучається хто тільки може. Ну, здається, заради справедливості, просто здається, що було так. Він казав про свій діалог із Дональдом Трампом, коли так. Він був в Америці. Так. Угу. І я думаю, що... Я не маю сумніву, що подібні заяви з боку президента України, вони викликають чутливу реакцію з боку західних наших партнерів. Звісно, річ жодним чином не позитивна. І, можливо, саме для того, аби висловити ставлення Білого Дому до подібних висловлювань і взагалі ідей з боку українського керівництва, можливо, і так терміново з неофіційним візитом прибув Остін. Ви знаєте, що було ще цікаво, Гербер? Якщо ви пам'ятаєте, значить, наприкінці минулого тижня у п'ятницю у Берліні збиралися і Джо Байден, і Олаф Шольц, і Кір Стармен, і Еммануель Макрон, і президент Зеленський ж був теж там, але щось на зустрічі ось лідерів його чомусь не було. Хоча, ну, за почуттям вона ж повинна була відбутися. Ну, не знаю. Угу. Може, тому Остін якось щось передавав. Ну, я не знаю, я теж я вас запитую. Треба розуміти, що Сполучені Штати подобається це комусь чи не подобається. Вони зараз живуть не Україною, не Росією, не Китаєм і не Ізраїлем. Власним майбутнім. Вони живуть виборами. Абсолютно. Такої жорсткої безкомпромісної боротьби, яка триває зараз, мабуть, в історії Сполучених Штатів ще не було. Більш того, справа не в тім, що обидва кандидати йдуть почергово випереджаючи один одного, там, як кажуть, на бігах ноздря в ноздрю. Так. Справа в тому, що один з цих кандидатів, він вже має досвід, який стосується того, що програвши минулі вибори, нині діючому президенту Сполучених Штатів, вже екс-президент Трамп закликав своїх прибічників іти штурмувати Капітолій. І, якщо чесно, я дуже цього боюсь, що цей сценарій може повторитися. В тому випадку, якщо Трамп програє вибори, вони, звісно, річ там не може бути про якусь карколомну перемогу. Тобто, ну, будь-який результат, він буде... На межі. На межі. Це правда. І я, наприклад, не виключаю того, що знов таки може відбутись той сценарій, який вже був,
але за моїми почуттями на цей раз він може бути значно масштабніше. Тобто він може мати на меті, зараз я дуже обережно і в лапках, метафорично кажу, ну, захопити цю владу, умовно кажучи, якщо не отримати її закон. Ну, з точки зору закону, так. Так, звісно, ну, річ, в черговий раз будуть звинувачення про фальсифікації, про узурпації, про підтасовку, про втручання і подібне, але факт залишається фактом. І більш того, скажу відверто, мене, ну, дещо хвилює ситуація, яка складається навколо Техасу. Навколо Техасу, поясніть. Там все більше і більше за підтримки кандидата в президенти зростають сепаратистські настрої. І це не жарти. І я не виключаю того, це взагалі на межі якогось апокаліптичного сценарію, але в тому випадку, якщо на президентських виборах переможе жінка, то як додатковий аргумент тиску, як додаткову карту з рукава, кандидат, який може програти ці вибори, він може саме дістати оцю дуже небезпечну карту техаського сепаратизму. Якщо дуже коротко, в чому там суть, бо я пропустив. Техас – це, ну, один з найбільших донорів Сполучених Штатів. Абсолютно самодостатній штат. Штат, в якому мешкають доволі своєрідні люди. От всі ці картини про ковбоїв, про вільне володіння зброєю – це все є Техас. І Техас, я не знаю у відсотковій кількості, але він системно підтримує республіканців. Приблизно вже, мабуть, років 8 всередині Сполучених Штатів тривають постійно, вони підігріваються, дискусії щодо виходу Техасу зі складу Сполучених Штатів. Останній такий небезпечний маневр був зроблений, це ми можемо на власному досвіді пригадати, коли Конгрес призупинив надання допомоги Україні на півроку, коли обговорювалось питання контролю над кордоном. І демократи, республіканці категорично вимагали повністю закрити кордон з Мексикою, а демократи навпаки пручалися цьому. Так от, вимагати закрити катастрофічний потік нелегальних мігрантів з боку Мексики – це вимога, в першу чергу, Техасу. Зрозуміло. І тут політичні, принаймні, інтереси кандидата в президенти, який має червону кепку, і більшості мешканців Техасу, вони в цьому питанні збігаються. Так, тут зрозуміло, подякувала за роз'яснення. Дивіться, я хочу з вами трошечки обговорити ваше враження від представлення плана перемоги Володимира Зеленського тут в Верховній Раді. І дуже хотілося б, там, значить, є один з акцентів – система неядерного стримування. Та? І от на цьому фоні заакцентуватися такою інформацією. Дивіться, міністр оборони Франції Себастьян Лекогню прокоментував план перемоги Володимира Зеленського в ефірі французького інформаційного каналу. Він звернув увагу на важливість розгляду питання розміщення сил на території України. Сил стратегічного стримування Лекогню вважає, що цей крок є частиною політичного шляху, який вимагатиме тривалої підтримки Києва. Давайте цитату подивимось. План перемоги Зеленського – це початок політичного шляху, на якому ми повинні взяти на себе відповідальність за допомогу Україні в довгостроковій перспективі. І перш за все, за те, щоб ставити питання про майбутнє. Уявлення про припинення вогню для Києва підіймає питання про звичайні засоби стримування, щоб перешкодити подальшій російській агресії. І це тема, яку потрібно вирішувати зараз. Складність моменту, в якому ми перебуваємо, полягає в тому, що ми повинні прийняти баланс сил. От реакція французьких володоморців на один з пунктів, да, значить, система неядерного стримування від наших партнерів. По-перше, хотів би пояснити, що взагалі в світовій науці
коли мова йде про стримування, то це, в принципі, комплекс заходів, який убезпечує супротивну сторону від якихось дій. Про яке стримування Росії зараз можна казати? Превентивно, правильно я розумію? А? Превентивно чи не превентивно? Так, звісно, так. Отже, про яке стримування зараз можна казати, якщо третій рік, майже три роки нищівної війни, від чого, хто і від чого хоче стримувати Путіна? Тут треба теж заради справедливим бути, та Лікарнюк це мав на увазі опісля припинення вогню. Тут важлива історія. Тут можна, починаються деякі спекуляції, якщо чесно. Бо, звісна річ, існує взагалі теоретично два способи стримування, ядерний і без'ядерний. Зараз мова, наскільки я розумію, йде про без'ядерне стримування. Він від ядерного відрізняється принципово тим, що концепція такого стримування, вона полягає в тому, що потенційний там агресор, окупант, він має розуміти, що він може захопити цю територію, але він понесе такі втрати при цьому, які фактично нівелюють результат його захоплення. Стримування за допомогою ядерної зброї – це інша складова на обоюдне знищення. Тому це от, теоретики розділяють два види стримування. Що стосується припинення вогню, мені це взагалі не зрозуміло. По-перше, чомусь у когось виникають думки, що Путін хоче припинити вогонь. Я цього не бачу. Було б непогано, щоб хтось з тих людей, які просувають подібні тези, обґрунтував таке бачення своє. Я вже два роки чую розповіді про те, що Путін готовий до переговорів. До яких переговорів? Про капітуляцію України? Зрозуміло, він готовий. Сподіваюсь, ми ще поки що до цього не готові. Про виснаження Росії я хочу нагадати, що вперше я почув тезу про те, що у Росії залишилось там 13 ракет, коли під час, по-моєму, здається, першого чи другого обстрілу Києва, коли... Це не колишній секретар Ради національної безпеки і оборони? Ні. Здається, це було згуру. Коли в торгівельний центр на Виноградарі прильот був. Ретравіль. От в той день я вперше почув, орки під Києвом стояли ще. І було, довго так. Потім вони ще так. Стояли. Снігу по коліна була. Це на самі перші дні. Вже нарахували, що там 12 чи 13 цих ракетних залишилось. Отже, ніяких об'єктивних ознак того, що Росія виснажена на сьогоднішній день. Вибачте, але це марево. І виходити треба, з моєї точки зору, не з того, що Росія, можливо, завтра припинить вогонь. Нічого вона не припинить. В неї вистачає, на жаль, ресурсів. Санкції діють неефективно. І треба це чесно визнавати. І я вже далеко не перший рік кажу, що від партнерів наших треба вимагати не збільшення санкцій кількості, а посилення, посилення контролю за дотримання тими, які вже діють. Введені. Не діють, а введені. От коли там вчора чи позавчора, що в новітній моделі Шахеду, який прилетів під люка, це, то там комплектуючи Сполучених Штатів. А в північно-корейських ракетах. Так. На ракетах, так. Да. Оце і санкції. На жаль. І, в принципі, ми про це волали, коли ми ще перебували при владі. Ми, використовуючи певні особисті стосунки з спецслужбами інших країн, ми вираховували, надавали інформацію про ті судна, які перевозять контрабандне, фактично вкрадене в Україні вугілля, збіжжя з Донецької та Луганської областей. Там були і російські кораблі, були і турецькі. Ми надавали інформацію про компанії чешські, литовські,
ще якісь європейські, які в обхід санкцій займаються оцею мерзотною ганьбою. Іноді, хочу чесно визнати, іноді правоохоронні органи цих країн, вони порушували кримінальні справи проти тих фігурантів, щодо яких ми надавали інформацію. Таке бувало. Цинізм, політичний цинізм, да, як, так, на жаль, да, але це да. Історія, да, з якою ми маємо справу, да, на жаль, кожен день, і впливає вона, на превелике жаль, так, на те, що нас кожен день стає менше. Ну, це, якщо чесно, я, наприклад, абсолютно не здивуюся, якщо коли-небудь випливе якась інформація, що через посередників наші бізнесмени продовжують мати спільний бізнес з Росією.